50 тисяч рублів штрафу. Такого покарання вимагають окупаційні прокурори для Рідвана Умєрова, якому закидають буцімто недонесення про злочин. Захист наполягає на виправданні. Судове слідство закінчилося, а вже завтра окупаційний Судакський райсуд може оголосити вирок Рідвану Умєрову. Серед тих, хто прийшов його підтримати, і Айдер Аблякімов, який є фігурантом цієї ж справи. Умєрова він знає як порядну людину, а судилище вважає сфальшованим. Я не согласен, что на нас сегодня вешают эти клеймо, обвиняют нас в терроризме, сотрудничестве в терроризме, с чем мы не согласны. Наш народ никогда не был террористом, и никогда мы не сотрудничали с террористами. 4 кримських татар Айдера Аблякімова, Рідвана Умєрова, Айдера Кадирова та Енвера Топчі окупанти затримали у серпні минулого року після ранкових обшуків у Судаку, Совєтському та Нижньогірському районах. Їм закидають буцімто неповідомлення про злочин. Вони у 2015 році в соціальній мережі ВКонтакті нібито листувалися з Уміджоном Дададжоновим, який, на думку ФСБ, брав участь в діяльності ІДІЛ.